Доброго ранку! Як завжди о цій годині ви в студії програми «Лікар знає». Як жити, не хворіти, лікар знає. Простими словами розповідаємо про складні медичні проблеми. Сьогодні будемо говорити про дійсно складну медичну проблему, з якою зустрічається досить багато людей. Особливо, скажімо, після пологів, особливо в похилому віці. Але про це детальніше, а головне – фаховіше – розповість сьогодні наш гість, це Андрій Володимирович Мусієнко, директор міської клінічної лікарні номер 15, керівник хірургічного лікування, центру хірургічного лікування Гриш і його колега, лікар-хірург Олександр Олексійович Кузнєцов, лікар вищої кваліфікаційної категорії. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо доброго вас в цій студії гарній. І розпочнемо, власне... Розпочнемо, так. Да. Скажіть, чи правду я сказав, що грижа – це дуже серйозна проблема. Тому що, ну, дуже часто люди, так, знаєте, досить зверхньо до цього відносяться. Ну, грижа, ну, та й грижа. Бо вона зверху. Бо вона зверху, часто, да, так, тому зверхньо. Ви знаєте, я би спростував це такими словами. Близько 4 і більше відсотків всіх жителів планети – це грижоносії. Це дуже великий відсоток. Скажу іншими словами. Серед всієї структури хірургічних захворювань грижа посідає перше місце. Серед хірургічної структури вашого відділення, я так думаю, що вона тим більше посідає. Але перше. І серед оперативних втручань, які виконують хірурги і в нашій країні, і, мабуть, будь-де в Європі, хірургічне лікування гриж посягає перше місце. Не апендектомія? Ні. Все-таки перше місце ми говоримо за планові оперативні лікування. За планові оперативні лікування. Так, серед планових оперативних лікувань. Ось. Це великий відсоток, 4-5% всього населення. Я би не сказав, що... Тобто у нас зараз в студії 10 людей, у 4 є грижа. Лікарська таємниця, ми в студії не будемо проводити діагностику. Але хочу сказати, що грижа спричиняє не тільки косметичний дефект. Ні. Грижа спричиняє і біль, і порушення, і дискомфорт з боку травлення. Якщо, тобто, випин виходить, якщо випин виходить кишківник, а це дуже часто. Це і схильність до защемлення, і саме защемлення, яке є найбільш загрозливим ускладненням грижі. Більше того, сьогодні кажуть про грижеву хворобу. Ці явища, які я перечислив вище, вони понижують якість життя, несуть певні загрози для здоров'я і життя. Це і з боку, якщо там є подразнення, і з боку кишківника, функція травлення, це і з боку легень, бо іноді діафрагмальна грижа чи інша грижа спричиняють, це і з боку серцево-судинної системи. Тому грижі треба, звісно, приділяти увагу. Серйозну увагу. Так, і не раніше за часів був диспансерний нагляд, і всіх грижоносіїв, звичайно, направляли до хірурга. А далі хірург вже знав, що робити. Кожному хворому з грижею потенційно пропонують виконати планову операцію. Я дуже хотів би, щоб наші глядачі почули саме оцю фразу. Тому що досить часто приходять пацієнти і питають, скажіть, а можна грижу не оперувати? Можна її, знаєте, спортсмени дуже люблять це говорити, я закачаю грижу. Або носіння бандажа. До речі, от як ви відноситесь до носіння бандажа при грижах? Це лікування чи це відтягування часу, пане Олександр? Я можу сказати такими словами, що це не лікування, це в деякій мірі профілактика виникнення грижі, наприклад, післяопераційної, якщо це людина після якогось оперативного втручання. Але взагалі носіння бандажу після, скажімо, черевної стінки може спричинити при наявності грижі спайковий процес грижі, невправимість грижі і навіть може привести до защемлення. Тому не завжди носіння бандажу доцільно в цьому випадку. Це міра профілактики в деякій мірі, але не лікування. Єдиним методом оперативного лікування, золотим стандартом у цьому світі, є тільки оперативне лікування. Тому і в спортсменів може бути грижа, і людей похилого віку, і це не залежить від м'язово-паневротичної структури. Це все залежить від слабкості м'язово-паневротичних тканин,
в основі якої є порушення синтезу колагену, деякі ферментопатії, що призводять до грижі. Пане Олександр, або пане Андрій, я не знаю, як ви розділите. От кажуть, що причина грижі – це може бути надмірна вага, вагітність, надмірні фізичні навантаження і так далі, і так далі. А пан Олександр нам тільки що сказав, що не звертайте ні на що уваги, тільки синтез колагену, порушення його. При міцній колагеновій структурі нашої сполучної тканини, це той каркас, який тримає, ну, звичайно, так природа запрограмувала, що не повинно бути грижі. Але ми сьогодні живемо в такій екологічній ситуації. Не всі правильно харчуються. Всі неправильно харчуються, майже всі. Так, екологічна ситуація. Сполучна тканина страждає. Вікові зміни в обміні. Тобто вона старіє також. Так. Так, старіння це і є старіння сполучної. Порушення синтезу колагену. Колагену. Ось, це пружність цього організму. Так, пружність і шкіри. Пружність цього організму. Так, це те, що ми бачимо. І, але до цього також призводить, це те, що людині важко змінити, але не набирати зайву вагу, це потрібно кожній людині. І це актуально і з боку серцевої системи, легеневої. Ми вас не засуджуємо, пане Олександр, ми вас не засуджуємо. Не можна, тому що це підвищує внутрішній черевний тиск, звичайно. Але є закрепи, якщо людина має проблеми тобто з кишковником. Тобто вона тужиться? Так. Це от представники дуже іноді або часто. Ті, хто грають на духових інструментах, вони підвищують. Те ж саме роблять. Так. Атлети, важко атлети. Атлети. Або ті, хто працюють важкою фізичною працею. Да. До речі, я хотів повернутися до вас. Пане Олександр, у нас є невеличкий сюжет, як правильно підібрати бандаж. Протигрижові пупочні бандажі є товарами медичного призначення та бувають двох видів – для немовлят та дорослих. Окремо слід сказати про дитячий протигрижовий пупочний бандаж. Він також складається і містить собі дубльоване полотно, яке зсередині також містить 100% гіпоалергенний бавовняний шар, який дуже приємний на дотик для ніжної шкіри немовлят. При виборі бандажу слід звернути увагу на наявність окремих спеціальних технологічних елементів, на якість матеріалів та пошив, розповідають фахівці. На передній частині такого бандажу знаходиться так звана дубльована тканина, яка в свою чергу є м'якою та досить приємною до тіла. З внутрішньої сторони є спеціальний гіпоалергенний 100% бавовняний шар, а з другої сторони ця тканина, це полотно дозволяє виробу зайвий раз не розтягуватися та за допомогою додаткових спеціальних вкладишів тримати і підтримувати певний тиск у пупочній зоні, саме в цьому місці, де може виникнути випадання внутрішніх органів. Вкладиші для бандажів при пупочній грижі бувають двох типів. У випадку вкладиш має плоску форму та за допомогою текстильної застібки, жорсткої ліпучки так званої, допомагає пацієнту власноруч регулювати тиск в саме тій зоні, в якій йому потрібно. В другому випадку вкладиш має більш анатомічну форму і створює більш сильний тиск на пупочну зону, що завдяки чому досягається максимально сильний лікувальний ефект. Обираючи бандаж, необхідно знати свій розмір, кажуть фахівці, а про термін лікування слід запитати у лікаря. Призначення бандажу та термін його експлуатації людина визначає особисто зі своїм лікарем. Тому для того, щоб почати носити ці бандажі, необхідно, по-перше, проконсультуватися з лікарем. Консультуючись у лікаря або в магазині, не забудьте порадитись, як правильно одягати бандаж. Надягається бандаж в положенні лежачі, коли грижа не випадає, і пацієнт може за допомогою своїх сил власних підтримувати даний бандаж та розміщення цього вкладишу і зможе тоді регулювати наявність тиску в пупочній зоні. Які ваші поради? Бандаж, якщо все-таки треба, от ви говорили, після операції треба іноді його поносити. Бандаж дуже легко підбирається, вимірюється талія на рівні пупка і підбирається пояс, відповідно, щоб помірно він здавлював черевну стінку. В будь-якій аптечній сіті це можна купити і носити його. Тобто, але щоб з лікарем-хірургом для порадитись, він порадить, як його правильно. Бачите, вже є порада. Кожна
фахова консультація, це повинна бути від лікаря. Якщо ми запитаємо людей, яку ви грижу частіше всього чули? Я думаю, що відсотків 80 скажуть пупову. Як ви вважаєте, чому так? В структурі всіх гриж живота 75-85% складають пахвинні грижі. О, бачите? 20-30% від 20 до 30 складають післяопераційні вентральні грижі. 5-8% – це стегнові грижі. І тільки 4% складають пупкові грижі і грижі біля лінії живота, які поєднуються з діастазом прямих м'язів живота. Скажіть, будь ласка, от зразу давайте про це проговоримо. Тобто це всього 4%? Всього 4%. Це реально дуже мало. Скажіть, яка причина післяопераційних гриж? Дуже часто пацієнти, ну от навіть у нас, коли приходять, кажуть, це мені погано лікарі зашили. Я думаю, що ви знайомі з такою сентенцією. Післяопераційні гріжі. Післяопераційні гріжі дуже часто це дуже багато факторів, які не залежать від самого пацієнта. Звичайно, ті фактори, які спричиняють те, що ми говорили, це і вік, це і, як кажуть, статі, це ті метаболічні порушення, захворювання, які приводять до посилити з колагеном черевні стінці. Але дуже багато залежить від того, що як протікає післяопераційний період. Дуже часто бувають ранні і пізні післяопераційні ускладнення. Якщо часто бувають ранні післяопераційні ускладнення з боку рани, нагноєння, нориці, лігатурні нориці, це часто призводить до виникнення післяопераційної вентральної грижі. І це дуже актуальне питання, тому що кількість лапаротомій дуже висока, і практично кожна четверта лапаротомія закінчується утворенням післяопераційної вентральної грижі. Ми обіцяли нашим глядачам простими словами про складні. І лапаротомія – це… Черевосічення. Черевосічення, тобто розріз передньої черевної стінки або прокол, тому що, скажімо, при лапароскопії, коли ви встановлюєте порт, це також… Я скажу, що з виникненням і розвитком лапароскопічної хірургії, якраз через оперування… Винтівкою так показали. Ну, я, щоб було зрозуміліше і глядачам, з'явився новий вид післяопераційної грижі. Троакарні, так? Троакарні, так. Тобто, вона зараз має свою статистику, ця грижа, свої ускладнення, бо це зазвичай вузький отвір, який за собою тягне. Тобто сам отвір невеличкий, але… Але туди йде сальник за інструментом, больовий синдром. І потребує також… Можливо, я пояснив би, що саме от якраз пупочна грижа, можливо, 4% вона саме на самому видному місці. Видному місці, я так думаю. А ось пахва, яка навпаки займає перше місце в статистиці. І менше всього… Штанцяк зазвичай. Так. Хворіють мужчини, чоловіки, а вони соромляться, а вони не доходять до лікаря. І в цьому… А вони спокійніше до свого здоров'я взагалі відносяться. Я хотів би вас запитати, ось грижа білої лінії живота, пупкова грижа, ну вони розташовані, біла лінія живота – це от, абсолютно посерединці нашого черева. Пупова грижа – це особливий вид грижі, чи його можна віднести до грижі білої лінії живота? Як ви вважаєте? Ні, пупкова грижа – це окремий вид гриж, як і грижа білої лінії живота – це окремий вид гриж. Це пупкове кільце, яке з часом під впливом спричиняючих, сприяючих факторів розходиться і утворюється пупкова грижа або кила, те, що ми говоримо. А грижа білої лінії живота? А грижа білої лінії живота, коли утворюються дефекти по білій лінії живота. Вище або нижче? Від нижчоподібного відростка до пупка утворюються дефекти, виникають грижові випини і з'являється грижа білої лінії живота. Чим вони відрізняються від діастаза прямих м'язів живота? Тому що іноді приходить пацієнт до тебе, а у нього декілька записів від декількох хірургів, одні пишуть грижа білої лінії живота, діастаз прямих м'язів. Грижа білої лінії живота, діастаз прямих м'язів. І чи має це принципове значення, чи це чисто академічний інтерес? Академічний інтерес розділяє діастаз на перший там, ступінь, другий ступінь, третій, четвертий. І от хірурги не оперують тільки першу ступінь, коли розширення йде до 2 сантиметрів. Там. Давайте так, щоб для наочності, це у такого міцного спортсмена, оце ота відстань між кубіками, які в нього є, так, це так, прямі так. М'язи. Це розходження прямих м'язів живота, розтягнення білої лінії живота, серединної лінії живота. Це є діастаз прямих м'язів живота. Да. І якщо природа запроектувала товщину цього сухожильного тяжа таку, а в зв'язку з розтягненням вона стончується, стає тонкою і не може витримати того внутрішнього черевного тиску, який спричиняється, і є випинання. Тонка грань
між ним це настільки буває тонка ця сполучна тканина, що це вже можна говорити про грижу. Але грижа повністю – це коли є вже розрив, коли вже є утвір і напряму. Коли є дірочка через дефект. Ми підходимо до самого цікавого – це лікування. Ви абсолютно однозначно, причому ви практично майже хором сказали, пан Андрій, пан Олег, тільки оперативне. Це настільки важливо, що, можливо, тому саме в нас і отримали результат хором. Так, ну я думаю, що я хірург також до вас доєднаю, що о, тільки, тому що я завжди... Нас уже троє. Нас уже троє, так. Да, я завжди кажу, що... Що таке грижа? Це дірка. Ну, бачите, пан Олександр більш тактовно каже, це дефект. Дефект. От, який дефект треба якимось чином закрити. І от я думаю, що ми тут всі вже не хлопчики, які працюють, ну, досить давно, і ми пам'ятаємо той час, коли синтетичних матеріалів не було. Не було. Знаєте, те, що називають зараз сіткою, просто сіткою. От і я, коли от ми починали цей метод, ми чули досить багато навіть від наших колег. Вони одні говорили, що да, тільки з сіткою, інші говорили, але ж ви зрозумієте, і, до речі, зараз іноді приїжджають до нас пацієнти, я не хочу нічого говорити про інші лікарні, але, скажімо, з районних центрів. І коли ми їм кажемо, що вам треба оперувати з сіткою, вони нам зауважують, що я про це питав свого хірурга в такому-то районі. Він сказав, це інорідне тіло, вона може відторгнутись, воно тобі не треба, я тобі зроблю так, як робили, як мої вчителі робили, і так, як мене вчили. Виникнення сіток, поліпропіленних та інших синтетичних матеріалів, які виконують протектуючу дію при цих операціях, здійснило прорив в оперуванні грижі живота. Прорив неправильно. Прорив – це як дефект, навпаки, закрила прорив. Прогрес. Прогрес. Спричинило значний прогрес. Можна виконати такі оперативні втручання, які раніше не могли виконати хірурги. Кількість рецидивів, таким повторень після операції, зменшилась в рази. І ризик між рецидивом і тим відторгненням, про яке там хтось десь колись говорить, ну дуже, дуже кореляція неспіврівнянна. Тому, звичайно, операцією вибору при операції при грижах є постановка протектуючої сіточки. Ну, вашу позицію ви так абсолютно однозначно окреслили. Звичайно, це розширило можливості хірурга. Пане Олександр, можливо, ви зауважите? Я можу додати, що сучасні пластичні матеріали, вони атоксичні, апірогенні, гіпоалергенні. Тому вони дають на сучасному етапі найменшу кількість ускладнень з боку післяопераційної рани і в ранньому післяопераційному періоді. Тому алопластика – це дійсно… Алопластика – це пластика з застосуванням чужорідного матеріалу. Тобто цієї синтетичної. Деяких... Синтетичної. Синтетичної, так. В деяких моментах просто необхідно цим користуватися і не можна без цього обійтися. Бо є такі велетенські категорії післяопераційних вентральних гриж, тобто що ще, якщо прооперувати своїми тканинами, отримати ризик майже 60-70%. Тобто оперуєш, але кажеш, що всього 30% за те, що... Успіху. Успіху, так, що я тебе успішно прооперував. Хоча мають місце і автопластичні операції. Мають, безумовно. Мають місце. І навіть в Сполучених Штатах Америці є інститут Шолдіса, який використовує просто шольний матеріал і не користується практично алопластичними матеріалами. Тобто це школа просто, яка вважає... Що автопластичні методи мають своє місце і на сучасному етапі. І навіть у нас в центрі гриж живота на Подолі в лікарні використовуються і операції, але строго за показами і в кожній індивідуальній ситуації, яка обговорюється з пацієнтом і пропонуються варіанти такого оперативного втручання. Ви знаєте, тут от грижі – це якраз той розділ, коли завжди два принципових питання. Перше – використання або невикористання синтетичного матеріалу, це ми вже питання абсолютно закрили. Я розумію, що пацієнту ну, практично в 100% випадків буде запропоновано операція, так звана алопластика або протезуюча операція, або операція з застосуванням алотрансплантату. Ну і друге питання, я думаю, з ним ви стикаєтесь досить часто. Лікарю, скажіть, будь ласка, відкрита операція, ну так пацієнти кажуть, відкрита операція чи лапароскопічна? Отут серед хірургів навіть є досить багато
протиріч, не протиріч, але вагань, як правильно. Як ви вважаєте, пане Андрій? Звичайно. Як в кожному випадку, є свої покази абсолютні, відносні, і є протипокази відносні. Абсолютні і відносні. Так. Тому кожен пацієнт – це індивідуальний, кожна грижа – індивідуальний випадок. І підхід повинен бути індивідуальний. Є випадки, і прогрес не можна зупинити. І прогресом, звичайно, є лапароскопічні техніки виконання. Тобто це і герні... техніки, які пов'язані так. з встановленням портів. Так. Але ми вже сказали, що порти самі по собі можуть бути джерелом виникнення нової післяопераційної Але грижі. Треба безумовно пацієнту розказувати. При там, невеликих грижах, при там, пахових грижах, здорожчання йде при лапароскопічно. Звичайно, так, раз. Обов'язкове загальне... Тобто собівартість набагато вища? Ну, відсотків на до 25-30%. До 40%. До 40% йде здорожчання. Mm. Обов'язковий накладення кардіо... Накладення перитонеум... Карбоксиперитоніум. Бачите, я буду перекладачем. Це введення вуглекислого газу в черевну порожнину. Чому? Тому що хірурги користуються електроінструментом, і для того, щоб не було іскри... Так. Обов'язкове знечулення, загальна анестезія. А є пацієнти, яким не можна в зв'язку з віком, станом серцево-судинної системи та інше виконати... А грижу оперувати треба. А є можливість зробити це під місцеве, під спинномозковою і так далі. Тому завжди є... Покази і протипоказання. І протипоказання. До цього треба підходити раціонально. Ви такої ж думки притримуєтесь в загальному? Тому що наступне моє питання буде, в залежності від локалізації грижі, скажімо, для пупкової краще лапароскопія, для там, післяопераційної краще відкрито. Ні, це я наприклад кажу. І так далі, і так далі. Пане Олександр. Я можу додати тільки, що, наприклад, в Європі показами до лапароскопічної пахвинної герніопластики являється це перше бажання пацієнта. Герніопластика – це операція з приводу грижі. Друге – це двобічні прямі пахвинні грижі. Це рецидивні пахвинні грижі, коли вже була відкрита лапароскопічна операція. Якщо брати, наприклад, невеликі пупкові грижі білої лінії живота, то вони теж мають місце до лапароскопічних операцій. Неускладнені безпайкового процесу післяопераційні вентральні грижі і певні методики. Ну, найбільша кількість операцій виконується з приводу пахвинних гриж. І деякі... ви говорили, що вони займають... І в структурі лапароскопічних операцій до них найбільше показів. Чим, наприклад, до післяопераційної вентральної грижі, до якої також є покази до лапароскопічної операції. Чи це пупкова грижа, чи пупкова поєднана з діастазом, чи біла лінія поєднана з діастазом. Скажіть, які, ну зазвичай пацієнти питають лікарю, яка реабілітація при грижах? І це питання, я думаю, що не тільки при грижах, а от щодо гриж. Чудове запитання. До речі, дуже часто чоловіки кажуть лікарю, коли можна займатися гирями і гантелями? Дівчата зазвичай питають, який буде рубець, а чоловіки гірі, гантелі, іти на роботу і пити грім. Да, і я питаю, ви до цього з якими гантелями чи гирями займалися, якої ваги? До цього не займався, але тепер буду грати на скрипці. Так. От щодо відновлення. Є стандартні післяопераційні періоди, ми розділяємо так. Близько місяця це треба обмеження фізичних навантажень і підйому ваги і все інше. Лише скажу так, що через 2,5-3 місяці ніяких абсолютно обмежень, да, от якраз тоді можна ставити запитання щодо гантель, фітнесу, будь-яких там атлетичних вправ. Навпаки, це розширює можливості цієї людини, яка раніше не могла собі цього дозволити. Стосовно ж інших реабілітаційних факторів, і щодо там харчування і всього іншого. Да. Немає таких обмежень. Загальнолікарняні, загальнолікарські. Не переїдати,
обмежити солодощі. Спати не менше 8 годин. Так, так, обмежити солодощі і так далі, і так далі. Так, багато вітамінами, мікроелементами. Але як лікарі, ми повинні про це сказати, правда? Безумовно, безумовно ми повинні про це сказати. І при певних видах грижі, після операційного періоду, ношення обов'язкового бандажа. Це які грижі? Це пупкові грижі. Пупкові грижі. Грижі білої лінії живота, післяопераційні грижі. Грижі, які поєднуються з діастазом прямих м'язів живота. Ці грижі в післяопераційному періоді треба не менше 2 місяців носити бандаж. Чому? Це той час, коли йде проростання сполученою тканиною ячеєк поліпропіленової сітки. Тобто, вона монолітом стає з передньою черевною і треба, щоб вона закріпилася і дати їй спокій. І цьому допомагає і обмеження фізичного навантаження, і ношення бандажу, і дієта, і сон, і все так далі. Ну, да, щоб закрепів не було, і так, так далі. Так, і так, так. Далі. Пане Андрій, ви деякою мірою хірург, деякою мірою, деякою мірою адміністратор, і деякою мірою ще хірург. І я думаю, що ви добре пам'ятаєте той час, скажімо, коли ми починали з вами працювати, то пацієнт знаходився в клініці 5 днів тиждень. Ну, реально, так? Більше. Ну, я бачите, я так трошечки зменшив. До зняття швів. Так. Зараз? Що от зараз у вас? Сучасний світ, сучасна медицина, сучасні матеріали, сучасний темп життя. Але і сучасний розвиток медицини дозволяє, і ми до цього прагнемо, скоротити перебування хворого саме в стаціонарі. І саме можливість використання адекватного малоінвазивного там знеболення, методів оперативного втручання. Малоінвазивне – це значить малотравматичні, звужені, в тому числі і лапароскопічні. Вони дають можливість скоротити до 2-3, це в тих випадках, якщо це вентральна там грижа, все. А іноді, ні, я маю і до доби, все залежить від людини. Так, да, безумовно, безумовно. Да. І є людина, яка на другий день просить такий йти вже займатися. Я побіг би вже потрошку. Так, і це можливо. І кожен майже це можливо. А друга людина каже, ні, я хочу бути під наглядом вашим. Абсолютно точно. І ми вже тоді переконуємо, що нічого не загрожує. І через 3-4 доби. А чай і термометр тобі завжди зможуть дати вдома. І ти будеш в рідних стінах і так далі. Так. І так далі. Але і так є хворі, які оперовані на грані там життєвих показів, які ми повинні спостерігати за серцевою судинною системою, так, легеневою, це ускладнень, щоб не було інших з боку рани, якщо це величезна грижа, дренажі і таке інше. Зазвичай просто в нашому центрі виконується дуже багато складних операцій, рецидивних. Я думаю, що у вас концентруються найбільш складні так, пацієнти, так, які більше 30 років займаємося ще з часів братуся Сергія Дмитровича. Так. Займаємося. Ну, я останнє, в нас буквально 1-2 хвилини. Ви говорили про те, що грижа в структурі планової хірургії і так далі, і так далі. Але ми не сказали про защемлення. Тобто защемлення – це те ускладнення, яке потребує негайної госпіталізації, негайної операції, тому що якщо її не оперувати, це загрожує загибеллю пацієнта. Безумовно. Безумовно. Як це проявляється? У нас дійсно 2 хвилини. В режимі бліц. Це перш за все біль, больовий синдром. В ділянці випину з'являється біль, неможливість вправити, неможливість доторкнутися іноді. Потім ідуть уже там блювота, тошнота, зупинка травлення із усіма витікаючими. Треба негайно звертатися до лікаря. У нас є на все про все 2 години для виконання оперативного втручання. А для планового у нас є день, тиждень, місяць іноді навіть. І розуміння необхідності це виконати. Це виконати все-таки. Я вам дуже дякую і маю надію, що ми ще зустрінемось в цій студії, тому що з вами було надзвичайно цікаво. І нам було також з вами дуже приємно. Пасибі. Я говорю про актуальні проблеми. Пасибі. З вами ми прощаємось, але прощаємось всього до завтра. Програма «Лікар знає», «Лікар знає, як жити, не хворіти». Гарного вам здоров'я. Завтра побачимось.